23 серпня Україна святкує День державного прапора. Свято було засновано у 2004-му указом президента Леоніда Кучми на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежності України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України. Однак історія українського прапора почалася задовго до цього. Першим задокументованим використанням жовтого та синього кольорів був герб Львівської землі. А ось перше офіційне визнання синьо-жовтого прапора відбулося у 18-му році. 22 березня Центральна Рада ухвалила закон про державний прапор республіки, затвердивши жовто-блакитний прапор символом УНР. І вже 13 листопада синьо-жовтий прапор став і державним символом ЗУНР. До цього День державного прапора святкувався тільки в Києві, на муніципальному рівні. 24 липня у 1990-му синьо-жовтий стяг було піднято на флагштоку перед Київською мерією. До речі, донині точаться дискусії про те, який прапор правильний. Сучасний варіант із блакитним вгорі та жовтим внизу, чи навпаки, із жовтим зверху. Деякі історики переконують, саме останній варіант використовували у часи Української Народної Республіки. Насправді ж, у часи УНР використовували обидва варіанти прапору. Найбільший прапор України має розмір 40x60 метрів. Він повністю ідентичний до пропорцій стандартного – дві рівні смуги. А ширина і висота мають співвідношення 2:3. Велетень, що об'їхав майже усю країну, внесли до Книги рекордів Гіннеса України. 10 років минуло з того часу, як у центрі Києва 23 серпня 2009 року був відкритий квітковий годинник. Квітуче диво було презентовано на схилі вулиці Інститутської до річниці Незалежності України. На його створення було використано 50 тисяч квітів, половина з яких утворювала фонове панно, а інша – сам квітковий годинник. То були бегоні, хризантеми, верес, колеус, каланхоя, бархатці та багато інших рослин. Загальний розмір квіткового витвору становив 19,5 миль, діаметр циферблату – 16,5, а довжина хвилинної та годинної стрілок, відповідно, дорівнювала 7 і 4 метрам. Часовий механізм київському квітниковому годиннику подарував Единбург – місто-побратим у Шотландії. До Дня Незалежності у 2010-му образ годинника змінили. Тепер вже на тему народної вишивки, оскільки святкова виставка квітів на Співочому полі мала назву «Ріка вишивала». У 2011-му відбулася чергова зміна зовнішності годинника. І кожного разу вигляд клумби вражав своєю красою та вишуканістю. Особливістю нового дизайну став український рушник, який квітами висадили навколо циферблату. На виготовлення рушника пішло 80 тисяч різноманітних квітів, серед яких колеус, сині петунії, червоні бегонії, ахерантес та зелена аурея. Третього серпня 1999 року в столиці відбулося відкриття незвичайного пам'ятника. Ця унікальна скульптура знаходиться в самому центрі Києва, праворуч від Андріївської церкви, на розі вулиць Десятинної та Андріївського узвозу. Над створенням працювали архітектор Володимир Скульський і скульптори Віталій Сівко та Володимир Щук. Персонажі однієї з найбільш вподобаних глядачам кінокомедій «За двома зайцями» Проня Прокопівна Сіркова та Свирид Петрович Голохвастов зручно розташувалися на Бруківці. Звичайно, місце було обрано не випадково, адже саме тут багато років тому і знімали стрічку, а основне дійство фільму відбувалося саме біля Андріївської церкви. Чекають баришні коханки, жизнь така, що просто мармелад. Так заграй, заграй же нам гітарка, на веселий дуже, на очень лад. Композиції відображений момент, коли Свирид Голохвастов, схиливши коліно, пропонує руку і серце Проні Прокопівні. А вона простягає своєму обранцеві руку для поцілунку.
Цей жартівливий монумент миттєво набув популярності серед туристів і, як годиться, обріз народними прикметами. Тепер чоловіки, аби привернути фінанси, обов'язково труть очка на фраці Голохвастова, а жінки, аби вдало вийти заміж, потирають кільце на проніному пальчику. Тож не дивно, що обидва скульптурні елементи затерті до блиску. Вот и дождалась ты своего праздничка. А что ж, сидела, так зато жми сидела. Какой он милый. Образованный, модный, душка, ну как огурчик. На церемонії відкриття композиції була присутня виконавиця ролі Проні Прокопівни Маргарита Кроніцина. Коли з пам'ятника було знято покривало, схвильована актриса промовила: «Мерсі за комплімент». І справді, репліки з фільму давно стали крилатими, тож стрічку можна сміливо назвати вітчизняною класикою. А дивитися комедію можна скільки завгодно. Настрій піднімається незмінно. Тут у мене внутрі Проня Прокоповна завелся к вам такий стремительний карамболь. Ах, все це кавалерські насмішки. У вас столько барышень. Проня Прокоповна, я не оставлю свою душу, лиш би где. Разве там, где ваша душа?